Ой, пам'ятаю я той час московської окови і діло по мсти розпочнуть бандерові соколи і діло по 89-річна мсти Софія Гайдай розпочнуть співає повстанську пісню, бандерові яку вивчила ще підлітком у своєму рідному селі Забороль. Петля за петлею вив'язує шкарпетки для військових, які захищають Україну на сході. Почула по телевізору і побачила, що як там кабідують солдати, як же їм там холодно в окопах. Де я вирішила в'язати. Я бачила біду. О, я війну пережила. Я бачила побитих так солдатів. Так побитих солдатів бачила, як у полі снопи лежать. А наше село тутечка, Бобо, то спалили німців в 43-му році дотла. Я певне от Вово. О. Софія Федорівна каже, 30 літ пропрацювала у колгоспі дояркою. Заробила орден і поліартрит – хворобу суглобів. Розповідає, пам'ятає воєнне дитинство і як радянська влада вивозила людей на Сибір. Яке то було знущання над тією Україною, думайте. Як вивозили людей, як забирали людей в тюрму. То в мене два брати двоюродні в тюрмі загинули. Софія Гайдай каже, 5 років тому уперше передала 6 пар шкарпеток бійцям на схід через військового капелана Віталія Антонюка. Потім почала в'язати більші партії. Як я зв'язала перших 25 пар, а внук каже, бабо, то треба більш. Що ж ви зв'язали 25? В роті 30 солдатів, а ви тільки 25 зв'язали. Кажу, другий раз буде більш. За день, каже волонтерка, вив'язує одну шкарпетку. На нитки розпустила свої светри і камізельки, розповідає Софія Гайдай. Також пряжу давали небайдужі родичі, знайомі, передавали нитки із-за кордону. Додає, усього зв'язала понад 200 пар. Кожну пару кладу записочку. Охай тебе, дитину, Бог береже. Щасливо вертайся додому. От баби Соні. Військовий капелан Віталій Антонюк каже, в'язані шкарпетки баби Соні військові брали з вдячністю. Розповідає, відвозив їх у Попасну, Мар'їнку, Красногорівку військовим 92-ї і 14-ї бригад. Це тепло рук цієї бабусі, яка в'язала, яка передавала цю любов свою до тих бійців, які далеко на відстані, але захищають нашу Україну, наш край, нашу землю. Звісно, що вони реагували дуже гарно і з приємністю згадували потім, пізніше, коли я вже з ними спілкувався, про те, що от бабі Соні обов'язково тепер передавайте привіт, вітання і так далі. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.